Весна, час оновлень і не лише природи. А тому ми сьогодні у ресторані високої кухні «Патіо Ді Фіорі». Побачимо, що вони підготували для своїх клієнтів на майбутній сезон. І що ж це за меню за 78 копійок. Чому така ціна? Ну, я би сказав, не 78, тому що якщо ви просто візьмете салат, ну, скажімо, ви в цей день не голодні, це може бути 16 копійок чи там 13 копійок. Ми намагалися зробити так, щоб кожна людина, студент, літня людина, пенсіонер, змогли долучитися до філософії, до стилю життя патіо. У нас є можливість нагодувати щодня 20 чоловік. І я надіюсь, що літні люди, які дуже прекрасні, коли вони святково вдягнуті, прийдуть сюди і будуть себе відчувати частиною сім'ї патіо. Тому хотів би їх бачити тут. Крім того, я би хотів, щоб молодь, студенти також змогли долучитись до стилю патіо. Власне, в патіо збалансована правильна їжа, яка корисна як літнім людям, так і молодим людям. В будь-який час можна прийти, забронювати, якщо вільно, але це має бути особисте бронювання. Тобто по телефону я і 40 моїх друзів не проходить. Ви особисто прийшли і вас особисто записали на вільний день, на ту годину. Тарас, ви як головний редактор журналу «Твій стиль». Що можете сказати про нову концепцію ресторану «Патіо Ді Фіоро»? Він буде вашим стилем? Цікаво, поєднання дійсно вишуканого такого неоднозначного меню, яке тут оригінальне постійно в цьому закладі. І поруч з тим дуже просте, дуже дешеве. Але кажуть, все геніальне – це є просте. То, власне, я побажаю, щоб тут були такі черги відвідувачів, що заклад аж тріщав. І я думаю, що ідея має спрацювати, бо дійсно вона цікава. Я насправді не повірила, думала, що хтось просто помилився, коли робив дизайн флаєра, замість гривень поставив. Хоча думаю, так, гривень теж неправильно би була ціна, теж занизька. Думаю, це, певно, мають бути якісь долари чи євро, тому що нереально 17 копійок, наприклад, бульйон. Ну, для мене це нереальна ціна. Ми дуже часто відвідуємо різні події, вечірки, тестуємо справи, і мені не віриться насправді, що може бути настільки економічна ціна. Вважаю, що це є якийсь благодійний проект, швидше за все, для того, щоб певну кількість людей можна було пригостити за такі гроші. Можливо, люди похилого віку, студенти. Ну, вбачаю, що люди заможні можуть дозволити собі дорогі страви будь-де, так? А люди, які не мають цієї можливості в зв'язку з економічною ситуацією в країні, це буде дуже приємно для них почути, що тут діє така, ну, я б сказала, акція чи благодійна соціальна акція. Добрий день, друзі мої. Я зовут Юрий Корешенко, и мне сегодня очень приятно представлять специальное авторское меню, которое мы разработали для этого заведения, для Патіо Ді Фіорі. В нашей стране все дуже стандартно. Стандартні меню зі стандартними продуктами. Кулінарія – це є мистецтво. Я як шеф не можу бути всюди одночасно, але мені хочеться популяризувати напрямок високої кухні. Знаєте, їда – це не просто жрати. От мені хочеться, щоб люди то розуміли, щоб вони розуміли, що їжа – це не просто прийти набити шлунок. Їжа – це мистецтво, що ти отримуєш задоволення не тільки якимись смаковими рецепторами. Твій мозок має отримувати задоволення від того, що він бачить. І розробляючи це меню, я якраз орієнтувався на митців, на великих митців, на художників. Меню досить авангардне для України, але я якраз і працюю в такому стилі. Це, напевно, можна назвати авангардною кулінарією і подачі, і самі нові технології. Тобто я максимально вчуся всьому, чому тільки можна. Ресторан «Патіо Ді Фіорі» обіцяє трансфер від вашого дому і у ресторан, і від ресторану до вашого дому. Для того, щоб ви могли краще відпочити, не турбуючись про те, що потрібно буде порушувати правила дорожнього руху. Адже власник ресторану Володимир Пащенко обіцяє, що ви можете випити більше келихів вина, аніж зазвичай. Дякую. Я являюсь представителем творческого объединения кулинарной общественности «Шеф-групп».
И сегодня не просто так я нахожусь тоже вместе с вами здесь. Мы хотим сделать первую такую отметку в вашем городе профессионального уровня и вручить отметку шеф-повару Сергею Солдаткину. Я его приглашаю. Вот этот весь антураж создают именно профессионалы, те, которые находятся за кадром. И эту отметку каждый посетитель сможет увидеть при входе этого прекрасного заведения и знать, и не переживать. А какое блюдо ему приготовят? Это знак качества, который дает вам сервис. Патио ди Фиори. Каждый гость будет знать, что здесь есть качество и сервис. А самое главное – профессионалы. Профессионалы уюта, профессионалы торжества, профессионалы отдыха, которые они создают для вас. Приходите к нам.